А ви не забулися, що колись козацьке військо оточило Москву і хоч не спалило її, а змусило до капітуляції? Тоді козаками керував відомий нам усім Петро Конашевич Сагайдачний. Постать настільки велика, що ми ще не раз будемо до неї звертатися. Отже, що забулися наші предки на Залізьких болотах? Які чорти їх туди занесли? А справа в тому, що вони рятували честь свого сюзерена, Речі Посполитої. Бо Сагайдачний, нагадаємо, був старшим реєстрового козацтва. Клона війська Запорозького, створеного польським королем Сигізмундом II Августом. Король призначав реєстровим козакам старшого і платив їм винагороду, яку називали жолт. Тож, коли ми говоримо «сюзерен», ми не перебільшуємо. Інша справа – військо Запорозьке низове. Воно само обирало собі очільника – кошового, само себе фінансувало і само вирішувало, з ким, як і навіщо воювати. Війна з Росією збільшила цікавість українців до власної історії. Адже протягом десятків років нас переконували, спротив немає сенсу, вони занадто великі, ми занадто маленькі. Росія споконвіку імперія, Україна колонія. У них 11-та економіка світу, а в нас 58-ма. У них міжнародний авторитет, ядерна зброя, право вето у Раді безпеки, нафта, газ, а в нас корупція та олігархи. В них сильна рука, а в нас два козаки там три гетьмани. Перераховувати причини, за якими у військовому конфлікті з Росією Україна приречена на поразку, можна дуже довго, але реальність спростовує їх усіх. Натомість все частіше ми згадуємо про перемоги, що їх наші предки виборювали силою зброї, а особливо, якщо вони супроводжувалися захопленням столиці ворога – Москви. Відео «За що спалили Москву» розповідає про подвиг кримського хана Девлет-Гірая, який у 1571 році знищив столицю майбутньої імперії за те, що та заборгувала йому данину. Так-так, Москва платила данину Бахчисараю аж до Петра І. І якщо хочете довідатись про це докладніше, подивіться це відео. Незалежність – річ неоціненна. І я одразу хочу подякувати тим, хто допомагає зберігати її нашому каналу. Я – брат Капранов, а це меценати каналу імені ТГ Шевченка, шляхетні люди, завдяки яким ми з вами регулярно зустрічаємося в Ютубі і говоримо на теми, що цікавлять наших глядачів. І судячи з того, як зросла підписка на канал, ці теми мають резонанс у широкій аудиторії. А ви, до речі, підписалися на канал? Гляньте, там під відео є кнопка. Якщо вона червона, значить таки не підписалися. Клікніть по ній, тоді наші відео будуть з'являтися у вашій стрічці регулярно. Ну, а ті, хто хоче приєднатися до шановного кола меценатів, у описі знайдуть дороговказ на Patreon та номери рахунків для одноразової допомоги. Це дуже важлива справа, адже військові інструктори можуть лише навчити вас стріляти. А ту, кого мітити, можна зрозуміти, тільки вивчаючи історію. Ну, а якщо ви хочете мати цю можливість щодня і навіть вблекаути, замовляйте нашу книжку «Мальована історія незалежності України». Це короткий, яскравий, ілюстрований виклад української історії, який супроводжують мапи та комікси. Книжка стане чудовим подарунком для друзів та рідних, для дітей та дорослих. Ну, а те, що на обкладинці вона містить символіку каналу імені ТГ Шевченка, робить її чудовим сувеніром. Утім, Петро Конашевич Сагайдачний любив казати своїм козакам: «Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент». І мав рацію. Отже, станом на початок 17 століття велика частина українських земель входила до складу Речі Посполитої, а степову частину та Причорномор'я обіймали дві незалежні держави – Військо Запорозьке та Кримське ханство, стосунки яких з польським королем були, як би так сказати, різноманітними. І сутички бували, і набіги, і спільні походи, і пограбування. Але реєстрове козацтво знаходилося на території Речі Посполитої і підпорядковувалося Варшаві. Ну, принаймні, мало підпорядковуватися. А Варшава тоді націлилась на московський трон. Справа в тому, що після смерті першого московського царя Івана Грозного, першого, бо до нього всі були князями, так от після смерті першого ж помазаного царя, московське царство занурилося у так звані смутні часи. Син царя Івана, Федір, державними справами особливо не займався. Тому царством рулив його Шурин, тобто брат дружини, боярин Борис Годунов.
Його і проголосили царем після смерті хворобливого Федора, який не спромігся на народження спадкоємця. З Годуновим пов'язана темна історія. Деякі дослідники вважають його представником роду Чингізидів, інші – так званих Рюриковичів. Але зараз це не так важливо. Нам цікавіше те, що проти нього виступив суперник з не менш темним походженням, так званий Лжедмитрій І, який проголосив себе сином Івана Грозного Дмитрієм Івановичем. Царевич Дмитро у віці 9 років загинув від удару ножем у горло за нез'ясованих обставин. І лже Дмитрій заявив, що насправді він врятувався, дивом вижив та має всі права на престол. Як воно було насправді, історики досі сперечаються. А тоді лже Дмитрія підтримала Річ Посполита. І не тому, що повірила в його історію, а тому, що він пообіцяв повернути захоплені Москвою Сіверську Україну та Смоленщину. А також стати союзником Варшави у її боротьбі зі шведами та османами. Головними промоутерами цього претендента на трон стали українські магнати Вишневецькі, які були зацікавлені у приборканні агресивного північного сусіда, який постійно зазіхав на їхні володіння. Так, це ті самі Вишневецькі, що породили Ярему, головного ворога Богдана Хмельницького. Великий, багатий і розлогий княжий рід, вплив якого на історію України неможливо переоцінити. Вишневецькі відрекомендували новоявленого царевича Дмитрія польському королю, який визнав його право на московський престол і дав згоду на приватну ініціативу зі звільненням Москви від самозванця Годунова. Війська, щоправда, не дав, бо з Москвою саме тоді мав вічний мир, але дав грошей, що теж непогано. Тоді ж царевич заручився зі своячкою, тобто сестрою дружини Костянтина Вишневецького Мариною Мнішек. Саме побачення Лжедмитрія та Марини описує знаменита сцена у фонтана з поеми «Борис Годунов» та одноіменної опери. Кохання було підкріплене обіцянкою після перемоги відписати нареченій Новгород і Псков, а майбутньому тестю Юрію Мнішику – землі на Сіверщині та Смоленщині. Отримавши підтримку польсько-українських магнатів та донських козаків, Лжедмитрій у 1604 році пішов на Москву. Так розпочалася Велика Веремія, яка переросла у польсько-московську війну, останнім актом якої і став штурм Москви військом Сагайдачного. Треба сказати, що момент для початку воєнних дій було обрано більш ніж вдало. Адже новоспечений цар Борис Годунов мав великі проблеми із піаром. Його звинувачували у вбивстві того самого царевича Дмитрія та у незаконному обійманні престолу. Парадокс полягав в тому, що за час правління Бориса, спочатку як ляльковода при царі Федорі, а потім і самостійного, країна саме почала вибиратися з глибокої кризи після поразки у Лівонській війні. Але піар керується не логікою, а якимись окремими законами. І кому, як не нам, українцям, це знати? А тут такий сюжет. Воскреслий царевич проти свого убивці. Мрія креативщиків. Саме це дозволило загалом невеликому 15 тисяч, та ще й без артилерії війську Лжедмитрія, вигнати московитів з Сіверщини та закріпитися у Путивлі, розпочавши там велику рекламну кампанію свого майбутнього царювання, роздаючи обіцянки щасливого життя, включно з відкриттям у Москві університету. І тут залишається тільки нагадати, що перший український університет в Острогу на той момент існував вже 30 років, а перший московський відкрився лише за півтора століття після. Насправді, зимівля в Путівлі з невеликим військом, крім піару, не могла мати жодного ефекту. Але тут лже, чи то правда Дмитрію пощастило. Його суперник цар Борис Годунов перекинувся. Навесні наступного року в Москві почалася колотнеча, заколот проти клану Годунових та їхніх родичів. В результаті чого Лжедмитрій урочисто заїхав до Кремля під святкові дзвони у церквах та вітальні вигуки натовпу. Мало того, місцеві бояри одразу послали по вдову Івана Грозного, матір убитого царевича, Марію з еротичним прізвищем Нагая. І вона на очах великого натовпу впізнала сина та обійняла його. Після цього Дмитрія коронували, а за рік взялися гуляти весілля з Мариною Мнішек, коронувавши і її. Однак тут уже доля відвернулася від царя чи то лжецаря, тому що просто під час багатоденних святкувань московські бояри збунтувалися та вбили його.
Головною причиною бунту стала прозахідна орієнтація Дмитрія і небачені свободи, які він запровадив у царстві. Ну який московит витримує свободу? Звільнений престол обійняв головний заколотник, князь Василь Шуйський, який зрозумів, звідки віє вітер, тому спробував залагодити стосунки з Варшавою. Однак знайшлося багато незадоволених його політикою. В Путивлі розпочалося масштабне повстання Івана Болотникова. А за рік вбитий цар Дмитрій несподівано воскрес, що згодом підтвердила і його дружина Марина Мнішек. До лже Дмитрія II почали стікатися незадоволені наявним станом речей поляки, козаки, донці, і разом вони обклали Москву, влаштувавши табір у підмосковному селищі Тушино, від якого цього самого лже Дмитрія II і прозвали Тушинським вором. А проти міста взяти не змогли. Отіко не питайте, який стосунок до Лжедмитрія І мав Лжедмитрій ІІ. Адже першого впізнала мати, а другого – дружина. Тому залишаємо вирок за вами. У цій складній ситуації цар Шуйський звернувся по допомогу до Швеції, пообіцявши їм землі біля Неви та Ладоги, тобто сучасного Санкт-Петербурщини. Разом зі шведами йому вдалося розбити війська Лжедмитрія ІІ. Ну, а далі до справи підключилися вороги шведів – поляки. Вони оголосили війну Москві і для початку взяли в облогу Смоленськ. Деморалізовано усіма цими подіями московське військо не могло чинити опір, тому невдовзі поляки вже були під Москвою, де бояри скинули царя Шуйського і швиденько присягнули на вірність Речі Посполитій. Влітку 1610 року Земський собор обрав новим царем Московії сина польського короля Сигізмунда III, принца Владислава. За московською традицією він іменувався по батькові – Владислав Жигмонтович. Єдина умова – польський принц мав перед коронацією прийняти православ'я. А в очікуванні цієї визначної події Москвою керували тамтешні бояри, названі пізніше Семибоярщиною. Отже, наші перемогли? Дзузьки. Де ви бачили поляка, а тим більше полонізованого шведа, бо батько Владислава Сигізмунд представляв шведську династію Ваза і залишився без шведського трону, бо був ревним католиком і не припав до смаку протестантам-шведам? Так от, де ви бачили, щоб двічі католик взяв православ'я? Тож і новоспечений московський цар Владислав Жигмонтович не поспішав перехрещуватися. А тим часом знову збунтувалася Москва. Цей бунт зафіксовано монументом на Красній площі. Мінін і Пожарський стали рятівниками Москви від західного впливу. Говорячи сучасною мовою, це радітель 1 і радітель 2 російської держави. Саме вони очолили повстання проти поляків та Семибоярщини, на хвилі якого московські бояри у 1613 році зібрали ще один земський собор та обрали собі царем Михайла Романова, двоюрідного небажа, останнього з роду так званих Рюриковичів, сина Івана Грозного Федора. Такий собі родич, звісно, але це прокатило. Цікаво, що перший представник роду Романових колись мав прізвисько Кобила, тому майбутню царську династію логічно було б іменувати Кобила Романовими. Кобила Романови номінально правили Росію аж до 1917 року, хоча насправді рід їхній закінчився на дітях Петра І, і далі вже в Петербурзі царювали німці – Гольштейн-Готторпи. Але про це ми розповідали у відео про нічного імператора Розумовського, яке ви обов'язково подивитеся. А зараз повернемося на початок 17 століття. Тоді війна між Московією та Річчю Посполитою спалахнула з новою силою. Адже московський трон було обіцяно польському принцю Владиславу, а віддали його кобила Романовим. Щоправда, Владислав зі свого боку теж обіцяв взяти православ'я, аж не взяв. Словом, сторонам знайшлося, що сказати одна одній і словами, і зброєю. У 1615 році похід на Московщину провів литовський шляхтич гербу Їжак. Так-так, на гербі справді намальовано Їжака. Олександр Юзеф Лісовський. Раніше він воював на боці Лжедмитрія ІІ і прославився своїми сміливими кавалерійськими рейдами. А тепер на чолі маленького загону лише у 2000 шабель взяв декілька міст на Брянщині і пройшовся по тилах московського війська. Словом, навів там шераху. Цим походом він навіки вкрив славою себе і своїх відчайдушних воїнів, названих козаками лісовськими або ж просто лісовчиками. Лісовчики – окреме культове явище, предмет особливої пихи польських любителів історії, нам, українцям, практично невідомий. А що ж у цей час робив наш український культовий герой Петро Сагайдачний? У його біографії цей період вважають
темним, бо про нього не збереглося документальних свідчень. А отже, для українських письменників відкривається широка перспектива для створення художніх версій про участь козацького ватажка в інтригах навколо Лжедмитрів, Мнішиків та Вишневецьких. Але достеменно відомо, що Сагайдачний у 1616 році очолив знаменитий морський похід на Кафу, нині Феодосія. В процесі його він розгромив Османську флотилію, захопив фортецю, пограбував місто і визволив з полону кілька тисяч невільників. А потім переплив на інший бік моря і напав на Трапезунд та Синоп. Ці перемоги дуже підняли його авторитет, в результаті чого він і став старшим реєстрового козацтва. Хоча тут історики не певні, що було спочатку – булава старшого чи похід на Кафу, адже 1616 рік був дуже вражайним на козацькі походи проти Порти і Кримського ханства. І це не сподобалося Варшаві, яка, нагадаємо, вела війну з Московією, а тому не хотіла отримати другий турецький фронт на півдні. Взагалі морські походи козаків заслуговують на окреме розслідування. Тому зараз не будемо на них зупинятися. Бо у 1617 році Карлович Владислав пішов на Москву за обіцяною короною. З собою він мав польсько-литовське військо чисельністю у 8 тисяч шабель. Козаки, які на той момент були в опалі через неавторизовану активність на Чорному морі, до Владислава не приєдналися. Але навіть у такому не найкращому і не найбільшому складі полякам вдалося дістатися міста В'язьми на Смоленщині. Це за 200 кілометрів від Москви. Там справа і забуксувала. Довелося зимувати, а навесні частина війська захотіла додому. Словом, довелося таки звертатися до козаків. Звісно, тоді не могли відмовити королю, адже, нагадаємо, Сагайдачний очолював його королівської милості військо Запорозьке, тобто реєстрове козацтво. Але навзаєм козаки виставили вимогу зрівняння прав православних та католиків, що й було обіцяно. Однак сил самих реєстровців на похід до Москви не вистачало, тому довелося укладати союз ще й з військом Запорозьким Низовим, козацькою державою, яку очолював Кошовий Михайло Скиба. Сам Кошовий, до речі, й очолив запорожців у тому поході. У червні 1618 року козацьке військо у кількості 20 тисяч вояків з 17 легкими гарматами пішло на Москву Муравським шляхом, який йшов з півдня з боку Тули. Одночасно з В'язьми, тобто з заходу, до Москви пішло польсько-литовське військо Владислава. Місцем зустрічі призначили знайоме вже нам підмосковне селище Тушино, яке раніше було ставкою Лжедмитрія ІІ. Дорогою козаки взяли кілька міст на Рязанщині, Орловщині та Липеччині. У одному з них, Єйську, крім інших трофеїв, захопили 30 тисяч рублів, призначених для виплати данини Кримському ханству. Ні, звісно, новопомазаний цар Михайло Кобила Романов не спостерігав за подіями, склавши руки. Навперейми Сагайдачному він вислав військо під проводом радітеля ІІ російської державності, князя Пожарського. Але у битві під Коломною козаки змусили їх тікати. До речі, донські козаки, які колись присягнули Івану Грозному, у цій кампанії відмовилися підтримувати Кобила Романових. Наприкінці вересня українські козаки дісталися Донського монастиря. Нині це практично центр російської столиці, який тоді був передмістям. Там їх зустріло московське військо під проводом воєводи Василія Бутурліна. Війська вишикувалися одне проти одного, і наперед виїхали очільники – московський воєвода Бутурлін та козацький старший Сагайдачний. Звісно, звичай, коли полководці в особистому герці з'ясовують долю майбутньої битви, на той момент залишився вже далеко у минулому. Але навіть нинішнім військовим іноді хочеться згадати шляхетні лицарські часи. Про цей поєдинок нам залишив відомості Якуб Собєський, польський магнат, що брав участь у поході війська Владислава. Сам Сагайдачний вирвав списа Бутурліна та, під'їжджаючи, ударив його тим буздиганом, що його він отримав від королевича, і звалив з коня, бо той Сагайдачний, будучи гетьманом війська Запорозького у цій експедиції, подав силу свідчень своєї визначної мужності. Словом, наші перемогли. А для тих, кого зацікавило тут слово «гетьман», якого ми раніше не вживали, нагадаємо, що гетьманом у ті часи називався очільник війська. В кожному поході був свій гетьман. У Литвинівщині був великий гетьман, тобто міністр оборони. А от званням очільника держави це слово стало лише з появою гетьманщини.
Отже, реєстровців вдома очолював старший, запорожців – кошовий, а у поході на чолі війська стояв гетьман. І так було аж до 1648 року. Це щоб ви не плутались. Отже, козацькі та польсько-литовські війська, згідно плану, з'єдналися у Тушино. І на свято Покрови 1 жовтня за старим стилем взялися штурмувати Москву. І тут почалися дивні речі, про які й досі сперечаються історики. Адже польсько-литовсько-українське військо увірвалося до міста, але з незрозумілих причин зупинилося біля Арбатських воріт. У чому була справа, про це документи мовчать. Можливо, Владислав не хотів розорення своєї майбутньої власності. Можливо, козаки побачили десь зрадоньку. Український історик Михайло Максимович колись висунув теорію про те, що як почали бити дзвони на церквах, козаки кинули зброю і почали хреститися. Але самі розумієте, це приблизно те саме, що віра в рожевих єдинорогів. Адже козаки на той момент захопили багато московських міст, і ніде їм дзвони не завадили, а тут раптом. От якби цар колокол вдарив, цар пушка стрельнула, або танк армата завівся, то інша справа. Словом, історія темна. Козаки відійшли до свого табору і продовжили улюблену справу – захоплення і пограбунку московських міст. Зокрема, Сєрпухова та Калуги, через що ті події в Москві називають нашестям Сагайдачного. А результатом цього нашестя стало те, що московити змушені були підписати мир у селі Деуліно під Сергієвим Посадом. За цим договором Річ Посполита повернула таки обіцяну колись Лжедмитрієм І Сіверщину та Смоленщину, які Московія віджала була у Великого князівства Литовського і Руського. Крім того, королевич Владислав зберіг право іменуватися московським царем. І спеціально для нього навіть було виготовлено московицьку корону, яка зберігалася в колекції батька Сигізмунда III. Але це був швидше декоративний титул, тому що московський цар Михайло Романов зберіг свій престол і продовжив володіти московським царством. Умови миру мали діяти до 1633 року, але Москва порушила їх. Боже, яка несподіванка! Розпочавши у 1632 році так звану Смоленську війну, яку врешті ганебно програла. Проте це відбувалося вже після смерті Сагайдачного. А тоді козацьке військо повернулося до України. Скориставшись статусом переможця, старший реєстрового війська розташував свою ставку в Києві і згодом разом з усім реєстром вступив до Київського православного братства, взявши таким чином під військовий захист православну громаду. Ну, а про те, як він провернув аферу з відновленням Київської митрополії, ми розповідали в окремому і дуже цікавому відео. За перемогу під Москвою король Сигізмунд виписав Сагайдачному грамоту. Ну, та ви кажете, що грамота від командира військової частини – це недостатня нагорода. Сагайдачному вистачило, і нам вистачить, аби тільки Україна перемагала. Звісно, про обіцянки рівності для православних довелося забутися, бо це вимагало рішення Сейму з його непробивним лівером вето. Ну, а те, що король міг зробити власною волею, він зробив. Збільшив козацький реєстр, тобто кількість оплачуваних козаків війська реєстровував утричі – з 1000 до 3. А от кошовий війська запорозького Михайла Скиба вирішив залишитися на московських землях, щоб продовжити справу здобуття козацького хліба, тобто військової здобичі. В результаті чого потрапив у полон до московитів, був засланий до Сибіру та приписаний до так званих томських козаків, а точніше казаков. От просто відчуваю, що доведеться зробити окрему розвідку про екзотичні різновиди козаків – уральських, сибірських, яїцьких і так далі. Михайла Скибу записали в документах як Міхалку Скибіна. І в Томському острозі, нині це місто Томськ, він займався обороною від нападів джунгарів – таємничих кочевиків, про яких, окрім назви, мало що достеменно відомо. Але в нас і власних таємниць не бракує, щоб витрачати час ще й на сибірські. Нехай собі як знають. Ну, а нам із вами, щоб не перетворитися на Міхалок Скібіних, треба будувати український інфопростір. І тут кожен з вас може включитися. Як? Дуже просто. Дивитися українське, перепощувати українське, підписуватися на українське і не шкодувати для нього вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.